Час від часу мої знайомі, які полюбляють колекціонувати монети римської епохи, скидають мені фото монет, які вони або купили, або знайшли. Зазвичай знаходять динарії часів правління так званих п'яти хороших імператорів, тобто династії Антонінів, а точніше динарії, починаючи від правління імператора Нерви та закінчуючи правлінням імператора Коммода. Звісно, знаходять і динарії інших імператорів, але хороших імператорів знаходять частіше. Так от, перше питання, яке задають, це динарій якого імператора, адже не кожен може по портрету визначити правителя. Тут на допомогу приходить легенда аверсу монети. Одразу скажу, що багато людей, коли чують слово «легенда», гадають, що це зображення на реверсі монети. Але це не так. Те, що зображено на реверсі монети, є типом реверсу або, як її ще називають, сюжет реверсу. Так от, легенди на римських монетах часів принципату карбовані як на аверсах, так і на реверсах монет. На аверсах ці легенди записують ім'я правителя та його титул. На реверсах легенди бувають різними. Легенди можуть продовжувати титулатуру, яка почалась на аверсі, і таким чином, читаючи легенди як на аверсі, так і на реверсі, ми отримуємо повний титул того чи іншого імператора. Наприклад, динарій Траяна із зображенням Вікторії на реверсі. Дивлячись на легенди аверсу та реверсу, ми можемо прочитати наступне. Імператор Цезар Нерва Траян Август Германський, Верховний Понтифік, Народний Трибун, Консул вдруге. Звісно, з кожним роком легенди на монетах змінювались, додаючи новий титул до титулатури того чи іншого імператора. Як приклад, візьмемо динарій того ж Траяна з персоніфікацією Пакс, тобто персоніфікація миру, яка зображена на реверсі. Тут ми читаємо наступне. Імператор Нерва Траян Август Германський, Верховний Понтифік, Народний Трибун, Консул втретє. Але, на відміну від аверсу, де зображено правлячого імператора та карбовано легенду з титулом, легенди реверсу можуть бути карбовані як посвята чи згадка якоїсь видатної події. Наприклад, динарій Траяна, де на реверсі ми читаємо легенду Дівус Патер Траян та бачимо якогось чувака, що сидить у кріслі. Цю легенду карбували не просто так. На реверсі зображено батька імператора Траяна, якого причислили до богів, збудували йому храм та запровадили культ поклоніння цьому новому божеству. Тепер щодо типів або сюжетів реверсів. Вони різноманітні і перелічити усі ми просто не в змозі. Якщо говорити стисло, то на реверсах зазвичай зображено богів чи обожнені персоніфікації, такі як Фортуна, Пакс, Лібертас, Лібералітас тощо. Також були зображені архітектурні споруди, роздача зерна чи грошей імператором, імператора як полководця, імператора як жерця та багато інших цікавих сюжетів, але в більшості це боги та персоніфікації. Як підсумок, можу сказати наступне. Кожну монету потрібно читати окремо, але як одне ціле, і тоді, скажімо так, картина стає більш зрозумілою. Але є ще й різновиди аверсів та реверсів. І від різновидів залежить ціна на ту чи іншу монету. А щоб точніше взнати різновид та приблизну ціну на ту чи іншу монету, потрібно, звичайно, читати каталоги на відповідну тематику. Друзі, тим, кому цікава тема римської нумізматики, можу запропонувати приєднатись до Facebook-спільноти Denarius.ua. Посилання на яку я прикріплю у описі до цього відео. У цій спільноті час від часу з'являються цікавезні каталоги, а також учасники спільноти допоможуть вам визначити вашу монету. Та й просто почитати деякі дописи буде цікаво. Ось такий невеличкий екскурс у світ римської нумізматики. Добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.